Ми знімаємо кліп! Який кліп? Щоб не плакати, я сміюсь. Щоб не здатися, я нап'юсь. Це Анжелочка Посухова. Це Лєрочка Гарнастай. Мої богині, а це мої волосся. Знімайте, знімайте. Це мої волосся. Я баба не бідна, звісно. Я витру сльози і очі нафарбую. Ніхто, щоб не дізнався, як сумую. Я посміхаюсь в інстаграмі, ніби сильна така. Це буде фешн-кліп, і тому ми запросили найфешнебільнішу режисерку України та всього світу Соню Плакет-Дюк, яка вже багато років являється провідною фотографинею, і ось вона почала знімати кліпи, я їй довіряю, і вже знімаюся з нею понад багато років, не будемо рахувати скільки. І сьогодні вона знімає для мене свій, це не дебютний, вона вже потренувалася там на одній китці. Знімає мені кліп, і тому у нас сьогодні буде дуже круті фешн-образи. Починаємо з дуже ніжних і будемо закінчувати сексуально-агресивним. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь. Щоранку по шматках себе збираю, а по ночах твій номер набираю. Та я навчилась добре рятувати себе сама. Бо ви вже знайомилися? Ми ще не знайомились, бо ми ще намагаємося розпочати. Давай розпочнемо прямо сюди. Так, ми сьогодні знімаємо кліп, це наш перший лук. Як він називається, Соня, скажи? Це в нас Calvin Klein. Щоб не плакати, все, я вже розігрілась? Да. Ні, це в нас фоточок сета. А, окей. Так, скажи, будь ласка, яку ти хочеш мене бачити в цьому кліпі? Я хочу, щоб люди побачили тебе різною, абсолютно різною, бо це задача кожної артистки – бути різною. І ми тут і історію артистки розповімо, і історію жінки, в якої завжди є якісь моменти, коли дуже хочеться плакати, але вона фарбує собі вуста, фарбує повний мейкап-парад і дуркує, сміється, аби було не так гидко на душі. Так, так це правда. Так що перше. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову і мені буде зовсім не соромно. Мені потрібен кадр драматичний. У нас дуже весела пісня, але ми всі розуміємо, про що. І от я хочу, щоб ти в кожному образі щось із себе стерла, щоб ми бачили, що все це просто грим, що все це маска, яку ти одягаєш, щоб але вийти тут на дуже, це. Дуже мало гриму на мені. Я розумію. Ми просто маємо це якось проілюструвати, що все це напускне, що насправді тобі хірово, і тобі, можливо, не хочеться йти, і воцати, плигати, посміхатися, але це твоя робота, або в кожної жінки це теж робота. Давати, що все ок, і тому мені потрібно, щоб ти в цьому професоні по музиці гірко всміхнулась, щось себе стерла, без оцього всього фієрії, бо в нас тут потім буде вже такий акцент, і фієрія в нас продовжиться. Шоу мазло, але до шоу мазло ми повернемось трошечки пізніше. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я боюсь. Біль маскури, поранену душу, сміхом лікую. Я як цей, виманюю. Неймовірно. Let's go! Show my Оля, розкажи про цей образ. Що ти така йдеш? Хто ти? Кого ти граєш? Розкажи, будь ласка. Я граю наглу сучку, яка збирається дати прес-конференцію і зробити камінг-аут, що я не Оля Полякова, а я Оля Падлякова. А що з очима? Що з очима? Взяли, натягнули їх на жопу. Ти так жартуєш у нас? Це такий, юморок. Червоним кольором малюю губи,
Чим ти займаєшся? Я дизайнер по костюмам Олі Полякової. Дизайнер по костюмам. Які у них сьогодні дизайн костюмів? Які у неї образи? У нас 6 образів сьогодні. Які перші поїхали? У нас є джинсовий Calvin Klein. Джинсовий Calvin Klein, другий. Є чоловічий образ, Оля у нас дуже класний. Тому що в неї короткі чорне волосся, це такий класний експеримент. А зараз показуємо то десь, да, напевно? Так. Так, а третій? В нас вона наречена. О, наречена. В неї буде підв'язка? Ну, звісно. Фото буде? І плаття буде? Чи вона буде без плаття? Просто з підв'язки? Ну, сексуально все буде? Так. Добре, далі. Четвертий образ. Четвертий у нас Фредді Меркурі. Фредді Меркурі. Ооо. Це серйозно. Ще який? Значить, у нас ще буде... Боксери, тобі буду підказувати. Боксер. У нас. Боксер, вона буде як усик. От, і шостий у нас буде хто? Мото? Мотоцикл. Мотоцикл. Байкерша. Вона буде байкерша. Сексуальна байкерша. Вау. А де є мотик? Он до. І ще покажемо мотик. Дякую. Щоб не плакати, я сміюсь. Щоб забутися, я нап'юсь. Втрачу голову і мені буде зовсім не соромно. Що, іди вмивайся, ти що, тебе бачиш, що треба вмиватися, бо у нас ще це невеста. Наречена. Я сьогодні буду гратися в весілля. Знаєте, моє весілля було дуже давно, я вже забула, як це. Я б хотіла повторити. Тому я роблю це у кліпах. Я сьогодні навіть буду... Брайд. Наречена. Наречена. Навіжена. Наречена. Все. Брись. Так, ну це шампанське Broken Hearts Club. У нас наречена з розбитим серцем, тому шампанське в нас теж спешл, так би мовити. З бантиком. Що там моє? Давайте. Я її голову була, це не треба. Юля, що відбувається? Тільки громче. Сьогодні я ще трошки флоріст. Це ми будемо розкидати Оляні квіти, які їй подарували на день народження, щоб вони не пропадали дарма. Ми будемо їх розкидати по полу, і вона буде наречена. Страшно, що наречена. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я боюсь. Бій маскою поранена душу, сміхом лікую. Було. Мені здається, що було. Цей кадр був, дякую. А я багато разів, прослухаючи цю пісню, для себе зрозуміла, що це не тільки маніфест кожної жінки, в якої щось сталося, але вона дуже не хоче, щоб про це дізнався навколишній світ, тому вона робить яскравий мейкап, вдягає найкращу сукню і робить все, щоб ніхто не дізнався, що саме відбувається на її розбитому серці. Тому мені хотілося показати, що Оля не тільки жінка, але ще й артистка, робота якої, попри всі негаразди, попри всі депресії, поганий настрій і трагедії, що сталися в житті, її робота – це почепити бантик, нафарбувати вії і дарувати всім хороший настрій. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біля маску парану душу. Щоб не плакати, я сміюсь. Кліп про те, що жінка має право на свої емоції в будь-якому стані, в будь-якому віці, в будь-якій вазі. Сказала «ніт». «Ніт» не підказують. Вазі. Тому що в такій вазі, в якій я знімаю сьогодні кліп, я ще не була ніколи. Але треба приймати себе усякою. Тому любіть себе, дивіться кліп, щоб не плакати, я сміюсь. І краще смійтеся, ніж плачте. By myself, I'm not too black queen. Моя малиха веду її. В Лас-Вегас їдемо. В Лас-Вегас їдемо. Я зроблю тобі
пропозицію, ти мені дасиш. І розведемося рано. Клас. Який це образ? А то ви що, не бачите? I want to break free. За порядком. За порядком? Так. Да. Четвертий. А скільки ще залишилось? Ой, бля. Щоб не плакати, я сміюсь. Щоб забутися, я нап'юсь. Втрачу голову і мені буде зовсім не соромно. Щоб не плакати, я сміюсь. Щоб не здатися, я боюсь. Бій маскою поранена душу сміхом лікую. Отлично!